Не маєте новорічного настрою, тоді йдіть у трамвай. Дніпром курсують новорічні вагони. З вулиці трамвай миготить святковими вогниками, а в салоні – сніжинки, кульки, на вікнах штучний сніг та навіть ялинкові гілочки. А додають святкової атмосфери кондуктор та водій. Вони у новорічних капелюхах. А ще Дніпром крокує справжній Санта. Щоправда, замість оленів та санчат у нього автобус із родзинкою всередині. Чи наближається попри війну свято до Дніпра та чи є присмак нового року у містян, наша Ольга Величко розкаже. Обережно двері зачиняються, наступна зупинка – Новий рік. Напередодні свят перший трамвай Дніпра переодягнувся у святкове. Везем Новий рік до Дніпра. Одні з святковим рейсом вже їздили. Дає трішки новорічного настрою, знаєте. Але все рівно трішки не до цього людям. Але віримо в нашу перемогу, вона обов'язково буде. А інші їдуть вперше. Навіть через таку погоду настрій є, тому це дуже класно. А за проїзд сплачують новорічні кондукторці. Ну, праздник вже прям весь сверкає. Як реакція пасажирів на ваш гарний такий трамвай? Всяка по-разному буває. По-разному. Пасажири різні і реакція дуже різна. Дуже гарний, дуже новорічний. А настрій є взагалі нового року? Настрій нема. На жаль. Я сам з Луганська, але у нас такого не було ні разу, не бачив. А тут дуже сподобалося. Мені навіть просто ліхтарики подобаються. І водії в шапці, ну так класно. Водій, а точніше водійка трамвая – це пані Олена. За кермом електротранспорту жінка вже 28 років. І останні 5 переодягається у святкового Санту, аби дарувати пасажирам новорічний настрій. Наступає праздник. Хоч трішечки принесемо радість нашим діткам, городянам. Ну, здоров'я всім бажаю і мирного неба. Настрій в цьому трамвайчику піднімається. Звичайно, нас вітають, фотографуються. Вона ж пасажирів трамвая і вітає. Шановні пасажири, я вітаю вас з наступаючими святами. Здоров'я вам, щастя, мирного неба. А кому на трамваї не з руки, можна податися в середмістя Дніпра. Там теж роздають новорічний настрій. Дітки приходять і дуже радісні стають. Буває, загадують бажання, а буває, просто фотографуються. Щоб людям тільки було затишно і весело, і гарно. У вітринах миколайчики, ялинки та вогники гірлянд. Ми з дитинства мріяли, що ось прийде Новий рік і все буде добре. Годинник нагадує, що час йде, і все погано, все позаду. А все найлучше, як це буде українською співучою, все-все гарне попереду. Зарядитися натхненням допоможуть і крамниці зі святковим декором. Всі шукають кроликів зараз, із іграшок теж шукають кроликів на ялинку, також м'які іграшки зараз дуже актуальні, купують свічки. Ну а для тих, кому все одно замало, Дніпром курсує справжня казка на колесах. Доброго дня! Наступаючим вас новим роком! Проходьте по салону. Це 136-й автобус. За кермом – Святий Миколай, у салоні – ялинка. Пасажири автобус не впізнають. Доброго дня! Боже, ви що? Наступаючим вас. Це ви чи не ви? Ух ти, в автобус! Красотища! Це ж надо так. Подобається? Клас! От це да! Прям новогоднее настроение. Душа радується, що у нас ще є такі водителі, які вміють создати настроєння людям. Святий Миколай, а в житті водій пан Юрій, каже, встановити ялинку вирішив разом зі своїм колегою. Прикраси теж купили самотужки. І так, атмосферу свята дарують вже третій рік поспіль. Фотографуються, діткам роздаємо, конфетки фотографуються, радуються. Буває, не взнають автобус, вертається назад, звукаємо їх обратно, заходьте. Поряд зі Святим Миколаєм та під ялинкою дніпряни загадують одне бажання. Моє найзаповітніше бажання – це мир на землі. І щоб людям був тільки мир, і ніхто, щоб не вмирав. Можна сказати прямо, щоб вся Русня здохла. Одне бажання тільки, щоб одним прекрасним ранком стати. І прямо, щоб, знаєте, отак камінь з душі, що їх нема. Ми отакі українці точно побідімо. Раз у нас війну і ёлка стоїть 136-м, так. Побідім стопудово. Ольга Величко, Олег Радіонов, Open News, телеканал відкритий.